нас в Харківській області. Вже світанок. Ми вже Бог знає скільки йдемо. Вже вийшли на асфальтовану дорогу. Скоро нас хтось має зустріти. Отакі справи. Це все мокре. Жорстко. Сьогодні у нас в гостях родина Дмитра Савича, який загинув 18 січня 25-го року на Харківщині, місто Ізюм. Маю честь представити мама Наталя, батько Юрій. Представляю чарівну Карину. Вона розкаже, як ви познайомились з Дмитром. Починаємо. Розкажіть, будь ласка, про свого сина. Я знаю, що він народився в Києві. Але ж більше часу тут батьки ваші жили, що він все время знаходився в Білогородці, любив Білогородку дуже. Ну, ми переїхали сюди жити у 2006 році. Він якраз пішов у перший клас. І пішов в місцеву школу, в ліцей. Так, в першу школу пішов, і тут вже ми залишилися жити в Білогородці. Він тут знайшов багато друзів, йому тут сподобалося. У нас двері завжди відкриті. Ми відкриті, двері наші відкриті. Сьогодні до нас в гості прийшли наші найближчі, найкращі друзі, наші друзі, друзі нашого синульки. Перша вчителька Дімульки Наталія Єгорівна, Вікторія, подружка, Свята, Оля і Каріночка. Ну, хлопчик був настільки сонячний, знаєте, завжди от перше враження, воно потім ніби супроводжує тебе певний час, так? Коли я подивилась на цю дитину, в нього, розумієте, така зовнішність була, що от він і в дорослому житті випромінював просто цей позитив і якусь навіть стабільність, я скажу так. От в ньому не було ніякого хаосу. Хоч це був маленьким хлопчиком, в нього це був такий виважений, послідовний у своїх діях, у своєму виборі. Тобто маленький дорослий Діма зайшов, відразу він чітко знав свої обов'язки, мені не доводилося йому щось роз'яснювати. Тобто особливих зусиль ніхто не докладав для того, щоб подружитися чи справити хороше враження. Це все було природньо, все було органічно. Він більше любив математику, тому що страшенно не любив виводити ті літери з каліграфією. Завжди були такі моменти неоднозначні. Хоч я й наполягала на тому, що Діма треба старатися, але, мабуть, він чітко знав, що він хоче, до якої мети він рухається. Він завжди казав: мама, ну оцінки це ж не головне. Головне те, що ти хочеш. Якщо ти хочеш чогось в житті, то ти будеш до цього йти. І це ж не оцінки вирішують. В дитинстві він був таким, він завжди був спокійний, дуже спокійний. Десь щось там сидів, конструктори Лего дуже любив збирати. Оце ми постійно йому купували. Він спочатку складе як по плану, потім він все оце перемішає в ящиках і потім складає щось інше. Дуже любив хвалитися. Мама, папа, подивіться, що я склав. Його це дуже вийшло, і він оце цими дрібненьке все любив складати. І десь із 8 класу, мабуть, він вирішив, що він буде зубним техніком. А хтось в родині цим займався? Ні.
А звідки? У нас є медики, моя сестричка медсестра, мама медсестра, але так, ми самі були в шоці, чесно кажучи. Ми не очікували такого вибору професії, але ми приймали всі його рішення, ми приймали і підтримували його. І просто ми подумали, він любить з таким цим дрібненьким щось робити, і в його це вийде. А зуби дрібненькі? І справді в його це гарно виходило. Він молодець у нас. А ви допомагали поступати чи сам? Ні, ми туди не їздили ніколи, ми не знаємо, де він. Ви не знаєте, де він знаходиться? Він сам завіз документи. Він з однокласником, з другом вдвох поступали. Да. Але чомусь він довчився, але не працював по професії. А Діма пішов по професії? А Діма пішов, так. Да. Він закінчив і пішов, йому це подобалося. І, мабуть, би і далі працював би, якби не війна. У мене питання до Каріни. А пригадайте, як ви познайомились з Дмитром? Це було в центрі нашої Білогородки. Ми з подругою вийшли прогулятися, і так Дімка був у спільній компанії з другом нашим Русланом. Вони щось вдвох сиділи, говорили, а ми з Світланою вирішили навчитися кататися на скейтах. І от прийшли до них, і Діма, ще не знаючи, хто я, ніколи не спілкувавшись, він відразу підійшов, взяв за руку і почав допомагати вчитися. І з того дня його рука підтримки була постійно. Постійно відчувалася, постійно його підтримка, його турбота, його любов. З того дня просто всі 6 років душа в душу. Яка гарна у вас посмішка, ви згадуєте приємні речі і посмішку. Бо Діма – це про посмішку, це про сміх, це про любов, про турботу, це про все найкраще, що є на цій планеті. З ним неможливо було не дружити, тому ми тут, власне. Хтось зустрічався, хтось просто дружив. Це така справа вже. Так, але дружили, тому що Діма був такий, який так до себе ставив людей. Я думала колись, як я буду, як мені настроїться, щоб мені сприймати дівчат його, бо я його настільки любила, що я думала, що, мабуть, нікому не захочеться його віддати. Але коли він почав зустрічатися з дівчатами, у мене абсолютно все було так нормально, абсолютно ніякої, я не ревнувала, нічого, я була дуже рада, коли вони приходили до нас. Неважно, буде невісткою, не буде, дівчата наші, все. Ми завжди, коли до Діми приходили, не бувало такого, щоб ми з батьками не посиділи. Це завжди було спочатку з батьками, а потім вже там можемо собі тусити. Він дуже любив збиратися в компанії. Це була людина, яка, в принципі, нас всіх збирала, і не було жодної якоїсь туси без Дімки. Це завжди його колоночка з Вірка-Сердючкою. І ми постійно чи на алейці, чи там на базарчику просто збиралися, спілкувались, танцювали. Загалом тусили. Ми найбільше дружили якраз, коли в мене були студентські роки такі. Це було там до війни повномасштабної, навіть до ковіду. Тобто це були якісь абсолютно вже інші часи. Ось тому, зараз я вже розумію, наскільки я була щаслива тоді це все переживати. І що ми зазвичай робили? Я не знаю. Ми в гості постійно один до одного ходили. Компанія, це він компанія, машини. Це те, що я люблю, він шашлики жарить таке. Да. Навчив. Ні в компанії цього, крім нього, шашлики не жарив. І ліміту в нього не було на увагу, там дівчаткам, чи мамі, чи мені, чи Юрі. Тобто він знаходився час для всіх. Для всіх. Просто для всіх. Він пішов навчатися на БПЛА.
Да. Це він пішов у 23-му році. Що це було і чиє це рішення? Знову його? Ну, це так почався його шлях воїна. Він мені сказав, взагалі, коли почалася повномасштабна війна, він сказав мені, що ти повинна себе готувати до того, що ми всі будемо воювати. Ти повинна себе настроїти, щоб ти трималася, ти сильна, ти все витримаєш. Завжди про це говорив. Він просто шкодував папи трошки зі здоров'ям. І він каже: папа, куди папі йти? Треба буде йти мені. Я молодий, організм у мене до всього звикне, буду тренуватися. Він собі купив Безпілотник? Ні, Симулятор. такий, що підключається До телевізора. щоб руки звикали до джойстиків. Сидів, літав поки що так, а потім він каже: назбираю грошей, піду на платні курси по БПЛА. А чому 3-я штурмова? Як пояснити цей вибір? Він чомусь прямо, йому так подобалося все, підхід до хлопців, відношення до хлопців. Він ні одного разу не пошкодував, що він пішов саме в 3-ю штурмову, бо він на курсах БПЛА, він там познайомився з друзями, які йому казали, що є знайомства там знайомства, можеш туди піти, можеш туди. Він каже: ні, я готувався йти в 3-ю штурмову. До нас приєднався друг нашого синульки Віталій. Вони познайомилися в цивільному житті ще на курсах FPV в 3-й штурмовій. І так, Віталій, як і всі Дімкини друзі, залишився нашим другом. Він в нас буває часто, познайомив нас зі своєю сім'єю. І тепер це наша родина, як і всі. Перший день ми на кілхаус, 3-я штурмова, і кожен по черзі представлявся, ставав і представлявся, хто він. І пару слів про себе говорив. І перший став я, бо я в першому ряді сидів, а ззаду там вже Дімка з іншими. Кожен ставав і якось так сухо про себе, там пару слів. І я сиджу, і тут встає Діма, я її не бачив, він там за спиною. Каже: я стоматолог, і буде прикольно, якщо в когось тут я робив зуби. Всі такі: я такий прикольний чувак, треба з ним познайомитись. І воно, знаєте, якось обід, нас шикували, і ми йшли в столовку. І воно так, кожен шукав якось, всі незнайомі, але по спільних інтересах, ти хтось покурити, ти ще хтось. І я думаю, так, хто ж там стоматолог? Привіт, щось розговорилося, в нього був там інтерес до мене, а ти паяй, бо я там, коли представлявся, казав, що я вже вмію там деякі навики в ПВ, і він давай. І ми так зразу з ним ходили в столовку і знайомились. І вже коли обмінювалися телефонами, він каже: як тебе записати? Кажу: я не знаю, там пиши, як тобі зручно. Кажу: я головне знаю, що як я тебе назву і підпишу. Він: я кажу: будеш мене Вінір. Він: прикольно, я не ображаюся. Він потім, коли вже він на БЗВП приїхав, і так ми переписувалися, він каже: я так і лишився, в мене позивний Вінір. На початку жовтня закінчилось навчання. 11 жовтня йому треба було вже бути в частині. Він десь днів 4, мабуть, побув вдома після навчання. Потім ми його провели. 11 жовтня 24-го, 24-го, так. Побув вдома і поїхав. 10-го ми його посадили на потяг, і він поїхав. На Харків. Так. Там спочатку він був в майстерні, допомагав хлопцям. Збирати їх? Чинити, збирати, облітати. Але буквально через 1,5 недільки його перебування там йому запропонували в екіпаж
Екіпаж був було 3 побратима, які вже до цього воювали, а він новенький був. Ну, Вони значно доросліше, ніж Дмитро? Командир екіпажу, він наймолодший був, так. Командир екіпажу вже, набагато старший. А ще 2 інші побратими, теж молоді хлопці, 26-28 були. А Дімка, це ж йому було 24. Але йому так подивилися, запропонували в екіпаж. І він другу говорив одному, що в мене є гарна новина, я дуже щасливий, я дуже радий. Мені запропонували в екіпаж. Так зразу, я навіть не очікував, що так круто буде зразу. Але мама розстроїться, їй це не сподобається. Бо я йому казала… Це з ким він спілкувався? З батьком? З другом. Да, це він так другу своєму говорив. Але мамі це не сподобається. І він був такий щасливий. Він казав, після першого виїзду, коли він їхав на перший виїзд на позицію, він трошки хвилювався. Він казав, хвилююся, але дуже цікаво. А коли приїхав, набрав, мене такий був щасливий, казав, мама, мене побратими похвалили, що я такий молодець, що я правильно реагую на всі ці вибухи, на все. Він нам сказав, я вам вишлю прапор наш взводний і повісьте його на самому видному місці. І ми так, він каже, ну мам, якщо не захочеш, він же ж тобі по дизайну не підходить, десь у мене в кімнаті. Але чоловік сказав, ні, він буде висіти тут. І ми повісили, і коли син приїхав додому, він так подивився, каже, ого. Це йому було дуже приємно, що ми прям, хто заходить, і зразу бачить його прапор. 3-я штурмова – це його дрони, він міг просто годинами це розповідати, як це все влаштовано, як треба їх запускати, як треба чим їх напічкувати, які міни, які є різновиди, які є дрони. І я просто так сиділа кожен раз і з відкритим ротом, з відкритими очима це все вбирала, тому що він дуже багато про це знав, і видно, що він горів своєю справою, і він хотів принести якнайбільше користі. І йому це дуже вдавалося. Він був дуже вправним солдатом, і він насправді робив дуже круті речі і дуже допомагав своїй бригаді, і робив дуже погано росіянам. Побратими ще нам привезли особисто. Привезли нам такий прапор. Це для нас оці, як він казав завжди, приколяси. Для нас це так цінно, що ми просто не знаємо, як би ми навіть без цього жили. Для друзів він постійно знімав кружечки в Телеграмі, постійно розповідав, казав, що тут у нас такі дрони, а тут ми літаємо. І дуже часто він навіть підписував нашими іменами бімби, як він казав. І казав, от дивіться, сьогодні ви там знищили такого-то. Хвалився. Да. Ми дуже йому допомагали, підтримували, і він казав, що ваша рука тут теж є. І він постійно телефонував по відеозв'язку, ділився своїми емоціями. Він дуже сильно змінився, але змінився він, я хочу сказати, він став щасливішим. Він відчував, що він на своєму місці, вперше в житті він казав, я саме там, де я маю бути, і я це відчуваю всім серцем. І саме тут, наскільки це боляче зараз не звучить, але саме тут я щасливий. І я зробив правильний вибір. Дмитро героїчно загинув 18 січня 25-го року поблизу міста Ізюм на Харківщині. Дмитру Савичу назавжди 24 роки. Давайте пригадаємо цей день, коли ви останнє спілкувалися з сином. Яка була розмова?
17 січня ми з За ним, день. ми з ним спілкувалися, як завжди, перед виїздом, коли він одягався, він набрав мене, і ми з ним, як завжди, десь годину могли розмовляти. І я якраз його тоді запитала, ким він планує бути, коли закінчиться війна. А він мені сказав, що взагалі-то я таких планів далеко не ставлю, але є у мене думки такі, а я так чогось не знаю, чому я так сказала. Кажу, мабуть, будеш депутатом, бо ти такий справедливий, такий правильний. Саме такі повинні будувати нашу країну. Ти став такий впевнений в собі. А він каже мені, мам, ти не повіриш, я вчора про це думав. Я не знаю, як так могло статися. Ми настільки відчували один одного, прям на відстані відчували. Дуже був тісний зв'язок у нас. Він не... Отак ми поговорили з ним, посміялися. І він каже, ну добре, буду їхати. А ввечері ми ще з чоловіком щось розмовляли, а він каже, може це написати сину. А я кажу, та, мабуть, же ж працюють, не будемо відволікати його від роботи. І оце ж на 18-го вранці ми побачили, зайшли в телефон, як завжди, що саме перше, коли дитина на війні, ти береш телефон і дивишся, коли він був у мережі. Бо це навіть коли ти просинаєшся вночі, телефон в мережі був кілька хвилин. Добре, все добре. А тут дивимося, що вже начало 9-ї було 8-10 чи скільки, а він був у мережі о 5:19. І все. Я відчула, що так бути не може. І потім нам вже перетелефонували чоловіку і сказали, що, на жаль, ваш син загинув. Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син Дмитро. Від імені всіх побратимів, від командування і всієї 3-ї штурмової бригади прошу прийняти наш бойовий прапор на згадку про друга Веніра. Яке страшне слово в минулому. Був, було. Тяжко, правда? Хто допомагає в цей страшний, тяжкий час? Особисто вашій родині? Ви знаєте, в нашій ситуації з нашим горем
всі його друзі, побратими, всі нас підтримують. Побратими телефонують, навіть смс-очка така маленька, о 11:30 там ночі. Як ви? Завжди запитає командир екіпажу Дімкиного. Він трошки старший за Дімку. А вам відомо його ім'я? Нехай воно прозвучить. Відомо, Сергій. Сергій. Так. Дякуємо, Сергій. Ми дуже вдячні Сергію за його підтримку. І він, оця смс-очка маленька, як ви себе почуваєте? Доброї ночі вам. Ну, це таке прямо не передати словами, я навіть не можу це описати. Це дуже приємно, коли турбуються, коли про тебе думають. Кожні вихідні хтось нас провідує. Нам це дуже важливо. Ми просто не можемо бути одні. Ми лишилися одні, бо він нас був один. І нам би було б дуже важко. Дуже. Але він нам залишив своїх друзів, найкращих друзів. Я стараюся просто, іноді не витримую, ще, мабуть, зовсім мало часу пройшло. Зовсім. Але я обіцяю, що я буду триматися. Я думаю, що він мене чує, але просто прикалується, того, що я постійно його прошу, щоб він хоч раз мені наснився, але він цього не робить. Він вже навіть моїй мамі снився. Моя сім'я також дуже сильно його любила. Тому дуже би хотіла, щоб він мені хоча б наснився, хоча б один раз, і щоб я це запам'ятала обов'язково. Насправді я би сказала йому, що я його дуже ціную, і я їм пишаюся і захоплююся, і я не вважаю його душнілим і дідом. І насправді дуже багато особистих речей, які ми одне одному не сказали і не зробили, дуже було багато планів. Я так і не поїхала до нього в Ізюм, і ми не постріляли на полігоні. На каток ми тоді теж не встигли з ним поїхати. І я думаю, я це все зроблю вже без нього фізично, але він завжди буде зі мною поруч. І я ніколи не буду згадувати про нього сумом чи жалем. Він дуже вольова особистість, і він для мене мотивація і стимул. Знаєш, я ж не знала, що ти залишишся у квітах навколо. Я думала, що ще є час. Невідворотньо зникли проблеми мас, а моє серце важке та холодне, ніби зимове. Знаєш, я завжди тебе пам'ятаю, той сміх і ті розмови, але переважно сміх. За цією емоцією я пам'ятаю нас. Ти мав бути, мав ще дати всім шанс перебувати у твоїй присутності ще хоч раз. Якщо чесно, все, що я хочу йому сказати, я йому кажу. Я з ним говорю, і по сей день, я не знаю, мама бачить, коли відкриває його телефон чи ні, я йому пишу. Я би сказала, що, напевно, я би його дуже довго і міцно обіймала би, і я дуже хотіла би відчути тепло його тіла, і ці обійми, які тебе огортають і захищають від всього світу. І я би хотіла не сказати, а я би хотіла почути від нього його класичне «Ну що ти, голова?». Оце те, що я мрію почути, можливо, вже в іншому житті. Ми чомусь так і зазвичай, як збираємось, ми дуже багато посміхаємося, як його згадуємо, так і посміхаємось, бо по-іншому ми не можемо. Він був такий позитивчик. Хоч його нема разом з нами, але особисто сьогодні стільки про нього дізналася, чого не знала раніше. І, мабуть, отак по краплинці, по крупинці іще буде більше ніби тих причин, щоб поважати його вибір, щоб зрозуміти цей вибір. Діма – це справжній герой. Це той, хто не побоявся, той, хто не чекав, доки його мобілізують, десь зловлять і так далі. Він пішов туди добровільно, і він боровся за свободу, він боровся за мир.
І я на 100% впевнена, що ця свобода і мир у нас колись будуть. І ми будемо згадувати Діму все своє життя. Я особисто ніколи не дам його забути. Пам'ять про нього буде жити вічно, і свобода, яка в нас зараз є, те, що ми зараз живі, це завдяки Дімі. Прийміть наші співчуття, велика подяка від нашої громади, від усього українського народу за виховання вашого сина.